О 15:20 учасники вишикувались на спортивному майданчику. Розминку проводить головний фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Ніна Крепка. Вправи, в принципі, такі загально розвиваючі, вони будуть і поєднуватися із дихальними вправами, вони будуть корисними, тому що на свіжому повітрі це вже є оздоровчий ефект. Так, для розминки м'язів, суглобів, для покращення самопочуття, для підвищення та покращення настрою. Учасники роблять вправи на гнучкість і дихання. Загалом 20 вправ. 80-річний Володимир Іськів – учасник соціальної ініціативи «Єднання поколінь» з 2017 року. Чоловік каже, що це його друга руханка. Я професійний спортсмен, так що мені не є важко робити. Мені просто людям важко робити, тому що деякі, хто вже понабирали вагу, йому важко там згинатися, присідати. У мене вже є своя компанія, нас зібрали вже 4 чоловіки, які ми там зустрічаємося, не тільки тут, ну і в місті. Святкуємо дні народження, якщо попадає на той час. 67-річна Майя Черник є учасником соціальних ініціатив з жовтня 2017 року. Жінка каже, що тут вона знайшла нових друзів і цікаве дозвілля. Ми вже об'їздили дуже багато по області, в музеях були, в парку, в Кременці. От ми зараз збираємося їхати, коли буде цвісти магнолія, бо ми як їздили, був дуже дощ, була погана погода. Ми вже були руханкою, ми займалися в другій школі. Фізкультурою займаюся і роблю зарядку кожного ранку. Почала вже рік і обливаюся холодною водою. Розминка тривала 15 хвилин. Далі люди похилого віку зіграли в дартс. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини.